У Коростенській громаді 8 червня стартує 10-й ювілейний благодійний велопробіг «Допоможи, це просто», організаторами якого є громадська організація «Промінь любові» та «Церква віри, надії, любові» за сприяння міської ради та Коростенської районної військової адміністрації. Благодійний велопробіг «Допоможи, це просто», щоб допомогти жителям нашої громади. Це наше село, приєднані такі, як Іскорость, Малозубівщина, Дідковичі, Хотинівка та інші. Під час велопробігу буде роздано продуктові набори у кількості 1000 штук. Працює дві команди. Працює команда ГО «Промінь любові», яка займається видачею продуктових наборів. І працює команда учасників велопробігу, які саме приймають участь на велосипедах. От. Задіяно до 5 автомобілів техніки. Це супровід, це автомобілі, в якому, якщо людина втомилася, вона сідає в автомобілі, а його велосипед відправляють і супроводжуючи, і бус везе. От. Буде поліція, місто надає допомогу з медичним працівником. Також велопробіг проводиться з метою допомогти хлопцям ЗСУ. Однією з умов участі є благодійний внесок у розмірі 500 гривень. Задонатити можна і без участі у заїзді. Серед учасників велопробігу та тих, хто вніс благодійний внесок онлайн, буде розіграно 2 велосипеди. Для участі у благодійному заході необхідно зареєструватися та заповнити заяву. Уся інформація щодо велопробігу знаходиться у Фейсбук на сторінці громадської організації «Промінь любові». Всі ці кошти, які будуть зібрані в рамках цієї акції, ви кажете, на ЗСУ, конкретно куди і на що? Громадська організація допомагає хлопцям Харківського напрямку, Донецького напрямку і Запорізького напрямку. Це і можуть бути засоби від комарів, це якісь шампуні, щось, ну, все, що потрібно хлопцям, що вони заказують по їхнім запитам, буде, дивлячись, скільки буде зібрано коштів. Велопробіг триватиме 2 дні. Маршрут прокладений селами Коростенської громади. Учаснику заходу потрібно мати свій велосипед, спальний мішок або ковдру. Велопробіг бере свій початок від церкви «Віра, надія, любов» за адресою Сосновського, 65В. Потім ми рухаємося до населеного пункту «Іскорость», його минаємо, доїжджаємо до пункту «Хотинівка». В пункті «Хотинівка» у нас перша зупинка – перекус і проведення акції з роздачі продуктових наборів. В Новаках також буде роздача продуктових наборів. Потім ми переїжджаємо на Малу Зубівщину. Там також роздача продуктових наборів. Потім ми рухаємося через ходики, їх минаємо, доїжджаємо аж до Берестовця. В Берестовці роздача продуктових наборів. Потім Сальновичі також з роздачею, і в Дідковичах ми вже ночуємо, граємо в волейбол, спілкуємося з молоддю, маємо гарний час. Нагадаємо, свій початок благодійний велопробіг бере 8 червня від церкви «Віри, надії, любові» за адресою вулиця Сосновського, 65В. Також більш детальну інформацію можна отримати за телефоном 098 293 6209.